А, броня сила, да? Ні, це реально треба, щоб побачили. Ось, подивіться. Сука, це бронеплита, блядь, російського солдата. Подивіться, це я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто. Це треш, шатіна. Воно що ще й прописано, щось промарковано. Ось, дістав. Їхні бронежилети. А другий, а ну давай другу. Дістане. Так, те саме. Дивіться, блядь. Дивіться на цю другу армію світу. От що воно, нахіра? Ти те наскось просто. Воно пофарбоване. Ну старались, фарбувалися. Ну дивись. Ну те держи. Ну то те да. Давай. З 5.45, звичайно. А давай тепер дві разом. Ну. Як? Наскрізь, даже без цього. Правда, да, от хлопці кажуть, хуйово бути орком, подивіться, блядь, з чим їх відправляють. Шиються, звичайно, 5.45 обидві наскрізь. Отак от, ідіть, умирайте за матушку Росію, більше вам нічого не предложено. А ви, рідні мої українці, вірте в себе, вірте в Збройні Сили, все буде добре, слава Україні.